Засвіти в серцях наших, владико чоловіколюбче, нетлінне світло Твого богопізнання. Відкрий духовні очі нашого ума, щоб ми розуміли Твоє євангельське проповідування. Вклади в нас і страх блаженних Твоїх заповідей, щоб, перемігши всі тілесні похоті, ми провадили духовне життя, думаючи і діючи усе, що угодне Тобі. Бо Ти є просвічення душ і тіл наших, Христе Боже наш, і Тобі славу віддаємо з беззначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим і животворним Твоїм Духом, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. З Євангелія від Луки. В той час увійшов Ісус в одне село, і якась жінка на ім'я Марта прийняла Його в свій дім. Була у неї сестра, що звалася Марія, ця, сівши в ногах Господа, слухала Його слова. Марта ж клопоталася усякою послугою. Підійшла вона і каже: «Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя лишила мене саму служити? Скажи ж їй, щоб мені допомогла». Озвався Господь до неї і промовив: «Марто, Марто, ти побиваєшся і клопочешся про багато. Одного ж потрібно. Марія вибрала кращу частку, що не відніметься від неї». Коли він це говорив, якась жінка підняла голос з-поміж народу і сказала до нього: «Блаженне лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили». Він же сказав: «Блаженні ті, що слухають Слово Боже і зберігають його». Сьогоднішній євангельський уривок, який супроводжує усі марійні свята протягом усього церковного календаря, церковного року, запрошує нас разом з Ісусом Христом ще раз промовити це останнє блаженство. Блаженні ті, що слухають Слово Боже і зберігають його у відношенні до Марії. Блаженна ти, що почула Слово Боже і зберігала в твоєму серці. Блаженна ти, що слухала Слово Боже і приносила плід цього слова. Блаженна ти, що слухала Слово Боже і ним надихалася. Блаженна ти, що, слухаючи це слово, служила Синові Божому, а також служила Твоїй Церкві. Сьогодні, в цей день Різдва Богородиці, разом з усією Церквою виспівуємо подячну пісню Богові за дар Марії, за дар її батьків Йоакима і Анни, за дар, власне, цей дар, який є вимолений і випрошений у Бога. Дякуємо Богові за неї, яка вчилася біля своїх батьків і поруч своїх батьків слухати Бога, слухати Його Слово, любити історію свого народу, уболівати за історію свого народу і жертвувати своє життя для блага свого народу. Пречиста Діво Маріє, Богородице, прийми наші молитви і донеси їх Твоєму Синові, а Богові нашому, щоб заради Тебе спас душі наші. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.